Майже на кожній вулиці Оріхова – вирва від авіабомб. Росіяни б'ють і по навчальних закладах, і по багатоповерхівках. На оминулий вулицю Любові Лисенко. Жінка розповідає, в будинок її сусідів окупанти поцілили з авіації на початку вересня. Ми тільки-тільки, так якось сон тільки, і тут такий взрив страшний, все падає, все вилітає, все розривається, стекла, все, усе на світі. Стоїть такий дим у хаті, такий дим. І Юра, чоловік, я в одній кімнаті, він другий, він кричить: «Люба, ти жива, Люба, ти жива?» Я кажу: «Жива, жива, тільки, кажу, мене привалило, від до мене, мене бігом, бігом. У нас немає ні світла, ні води, ні газу, нема нічого». Любов каже, на їхній вулиці залишилося мешкати лише кілька людей. Разом із чоловіком Юрієм прихистили сусідських тварин. Кормлять та доглядають 15 собак та близько 50 котів. Ми їх кормимо, варимо кашу, купляємо лапки, привозять волонтери інколи корм їм сухий. А це місцева жителька Галина. Містом жінка пересувається велосипедом. Так возить і дрова та їздить по воду. Як поїхала по воду, бо там водокачка. Дві баклажки сюди, дві баклажки сюди. Привезла. А вдруг холода, так що запастись треба. Якось я привикла сама. І думаю, та буду стісняти дітей, та не хочу, я сама буду. Сьогодні встала, фонарики розряджені, сонця не було вчора, трошки появилося, так зарядила. А з вечора то помитися, то піску затопити, ще щось, і з'їло заряд фонарика. Галина показує свій будинок. Каже, вікна та дах неодноразово закривала плівкою. Також внаслідок обстрілів в її оселі був пошкоджений димар. Демар, ось три четвертий оце пленкою, он вікна побиті, і вовремянки демаря немає. Відкривається чи калітка, закриваю. Приїдуть родителі Явовка, ой, Дімка не приїжджав. А вчора Ольга копала цей огород, так бомба я купала, так я втекла. Я в підвалі спала з июня місяця у ємця. А зараз вже що холодно, що підвал там 9 ступеньок і камінь такий, висота. Там кровать є, і один на кроваті, під стінкою стулья можна спати. Щодня правоохоронці фіксують у місті від 10 до 30 руйнувань, каже начальник відділення поліції Василь Заярський. За останній місяць відносно обстрілів стало менше. Тому це такий показник, що сьогодні так, завтра буде інакше. В основному б'ють артой, реактивними установками і в осінній час авіація ворожа наносить удари в основному попередньому краю. За словами Василя Заярського, до повномасштабного вторгнення в Оріхові мешкало близько 14 тисяч людей. Нині ж близько тисячі. Олена Лисенко, Владислав Каящук, Суспільне новини, Запоріжжя.